Ну, коротше, я вам таку історію розкажу, що в нас там даїшники вже не робили. Ну і зустрічаюся зі своїм кумом Василем, ну і він мені розказує, зупинив його мент, ну, даїшник той. Каже, хочеш заробити $100? Ну, та той каже, та як інакше? А якщо це, відгадай загадку, не відгадаєш, ти мені $100 дай. Ну, та той каже до нього, дай той воду. Ну, я не буду зараз розкривати того все. Ну і мій кум, як завжди, ну і не відгадав. Я кажу, ну а мене того запекло, $100 за якусь там хребану загадку. Ладно, то є фігня. Ну я забрав свій старий драндулет, та й ми. Трохи я, трохи він та їхали. Доїхав, ну і той самий мене зупинив і так само каже. Каже до мене, відгадай загадку, дам тобі $100. Якщо не відгадаєш, ти мені. Ну та він каже, якщо я тобі свічки відкручу, тобі колеса спустять, я так став кажу. Так кажу. Ага, а якщо я тобі донкратом по рилу дам, в тебе як снурки розв'яжуться.